Це найгарніший край США з точки зору архітектури та урбаністики, принаймні на думку європейців. Тут найкращі університети світу з різними дивними дослідженнями та експериментами і традиційно неймовірною студентською атмосферою. А в стінах місцевих компаній розводять найдорожчу породу псів майбутнього. Вони запевняють, що роботи абсолютно безпечні і що мають уникати людей, але це все одно дуже і дуже стрьомно. Тут свої традиційні американські смаколики, та насамперед тут дуже глибокий американський історичний контекст, який вони усіма силами підкреслюють. Тут у 51-му році започаткували дуже символічну, як за концепцією, так і за назвою, пам'ятку. Це Стежка Свободи. Доріжка, що прокладена червоною цеглою і тягнеться 4 кілометри повз найвизначніші історичні локації. Тож, пройдемося цією стежкою і заодно розповім вам про те, що ж такого важливого відбувалося у Бостоні. Отже, у 1620 році до берегів Бостонщини прибуває невеличкий човен під назвою Mayflower із більш ніж сотнею англійських релігійних біженців. Це були пуритани, які шукали свободу віросповідання від тодішньої англіканської церкви. Тож у 1620-му вони заснували поселення Плімут, трохи південніше, а за 10 років і сам Бостон. Звісно, це були не перші поселення на східному узбережжі території майбутніх Сполучених Штатів. Але саме тут прагнули саме створити нове вільне суспільство, а не просто видобувати ресурси або торгувати. Ще на борту того самого Мейфлауера вони підписали невеличку угоду про те, що, хоча і формально залишаються підданими корони, у нових містах пануватиме самоврядування і така собі альфа-версія демократії. І можна сказати, що те суспільство, що вони створили, стало прототипом майбутньої американської спільноти. Ця спільнота почала дуже швидко розвиватись та розбудовуватись. З'явились перші церкви, перші цвинтарі, перший університет і перша школа, які, до речі, працюють і досі. Що цікаво з приводу першої бостонської школи, так це те, що її найвідоміший учень Бенджамін Франклін, чиє обличчя чудово знайомо усім любителям іноді пошародіти американською готівкою, цю саму школу не закінчив. І причина цьому, як на мене, доволі по-американськи іронічна. У його батьків не було достатньо грошей, щоб покривати його освіту. Такий от факт. Але повернемось до історії. Отже, Бостон впродовж 17 та 18 століть стрімко зростав і ставав все важливішим портом, торговим центром і політичним осередком із широкою автономією. Але в стінах муніципальних будівель, зокрема ось цією, у суспільства почали з'являтись революційні настрої. Проблема була в тому, що усе це суспільство все ще підпорядковувалось Лондону і не мало жодного впливу на його політику, і платили йому при цьому величезні податки. Звісно ж, ця ситуація аж ніяк не влаштовувала членів цього нового суспільства, і почалися протести. Ці протести, зокрема, наприклад, відоме бостонське чаювання, коли колоністи скинули у воду вантаж із чаєм у відповідь на те, що було впроваджено новий податок, який фактично давав британській Ост-Індійській компанії монополію на торгівлю тим самим чаєм. Так от, ці протести були не тільки проти нових податкових зборів, що впроваджувались у зв'язку з тим, що Британії треба було надолужити кошти, щоб фінансувати нові захоплені території після Семирічної війни із Францією, а й проти того, що колонії взагалі не були представлені у британському парламенті, хоча мали на це право. Найбільш ключова подія, що запалила революційні настрої, сталася у 1770 році, коли сутичка британських військових із колоністами переросла у стрілянину. Тоді загинуло 5 мирних бостончан, і Пол Ревір, бостонський підприємець та ювелір, створив за мотивами події відому гравюру, яка спрацювала як потужна агітація проти корони по усій Східній Америці. Власне, хата цього самого Пола Ревіра – це єдина житлова будівля, що збереглася з тих ще дореволюційних часів середини 17 століття. І, звісно ж, вона теж є частиною Фрідом Трейла. Та повернемось до революційних подій. Пол Ревір насамперед відомий у Бостоні не своєю хатою і навіть не гравюрою, а одним своїм забігом верхи на коні, коли напруга між силами сягала апогею і британські солдати вирушили арештовувати лідерів спротиву. У 1775 році він попередив своїх, що наступають англійці, і на наступний день сталися ключові битви, що
можна сказати, сформували подальший хід історії. Була ціла серія битв між колоністами та британцями, підписання декларації про незалежність у 1776 році, з якою Британія, звісно ж, була категорично незгодна. Почалася війна, в якій згодом проти британців впряглася ще Франція, і за 6 років перемога колоністів. Було оголошено про незалежність, і тут, у Бостоні, як і по всій Америці, почали з'являтися нові символи новоствореної держави. Встановлювали статуї найвизначніших політичних фігур того часу, зводили нові муніципальні будівлі, як, наприклад, ратуша штату Масачусетс, чий золотий купол є одним із найвпізнаваніших у Бостоні завдяки своїй появі у легендарній стрічці «Відступники» Мартіна Скорсезе. А, мабуть, головний військовий символ було спущено на воду у найближчій гавані. Мова про фрегат USS Constitution, названий на честь, відповідно, американської конституції, який був випущений наприкінці 18 століття і брав участь у багатьох визначних битвах американського флоту і є одним із символів країни. Та найцікавіше, що цей човен є досі діючим. Тобто це не репліка, і він досі на плаву, досі числиться у військово-морських силах США, а команда, що його обслуговує, це, відповідно, діючі військові. Це робить його найстарішим у світі військовим човном, який досі на плаву і час від часу виходить на якісь символічні маршрути. А один із тих самих членів екіпажу розповів мені, що вони незабаром збираються у черговий заплив і що, на жаль, не може пустити мене на борт подивитись. Звісно ж, я мав приїхати до цього човна саме у той день, коли він закритий до відвідування. Фіаско вийшло не тільки з човном, а й з іншим визначним символом неподалік. Це височезний меморіальний обеліск на місці битви з британцями на схилі Банкер-Хілл, на який можна піднятись і подивитися на один із найкращих краєвидів на Бостон. Але, на жаль, у той найкращий сансетний час вхід туди був вже зачинений, тому довелося дивитись на історичну пам'ятку лише знизу. Для американців уся ця історія з революцією і згодом незалежністю – це абсолютно сакральна річ, якою вони цілком заслуговано пишаються поколіннями. А ось цей шлях із червоної цегли через усе місто – це фактично шлях через усю їхню історію. Ну а далі історія розвивалася динамічно. Новонароджена держава зростала на захід за рахунок віджимання земель у аборигенів, часто комбінацією військових маневрів і хитрих договорів. Увесь цей час на плантаціях працювали раби з Африки, і це соромне явище закінчилось після громадянської війни між консервативними південними штатами, які хотіли залишити все як було, і більш прогресивними північними, до яких належав Бостон і які, власне, і перемогли. Далі індустріальний бум, золота лихоманка, стрімкий економічний розвиток, затим Велика депресія, дві світові війни, в яких США відіграє значну роль на боці переможців і вкорінює свій геополітичний вплив на світ, а долар стає глобальною мовою бізнесу. Затим холодна війна і космічні перегони з Радянським Союзом, війна у В'єтнамі, комп'ютери, мегакорпорації, розвал СРСР, і від революційних ідей з бостонських вулиць ми перейшли до того, що США досі, попри певні політичні поплави, все ще провідна сфера держава, найпотужніша військова сила і з відривом найбагатша економіка і найбільший ринок. До речі, щодо ринків та споживачів. В нас подекуди досі вирує стереотип, що абсолютно всі товари слід замовляти з Америки, бо це вигідніше і зручніше. Але в нас є пром, на якому швидко і зручно можна придбати собі майже будь-що. У моєму випадку, наприклад, це світлофільтри та різного роду приблуди для камер та об'єктивів, усілякі японські смаколики. Так, це ті самі ферментовані соєві боби натто. Хто пам'ятає, той пам'ятає. І я чомусь вирішив, що знову хочу їх скуштувати. А також різну дрібну побутову техніку і навіть якісь меблі. Якщо я не помиляюсь, то продавця ось цієї японської ширми, яка регулярно з'являється в мене на фоні, я знайшов саме на промі. І ще в них є дуже цікава пропозиція для тих, хто регулярно собі щось замовляє. Це підписка для своїх, яка дає безкоштовні, безлімітні доставки. Посилання на пром та підписку для своїх знаходиться у описі цього відео. Це може бути справді вигідною історією для тих, в кого американський рівень консюмеризму.
Та повертаючись до Бостона, з тим, як зростали Сполучені Штати, виникали нові фінансові та індустріальні центри, як Нью-Йорк, Чикаго чи Детройт. І вплив цього регіону поступово зменшився, хоча він і залишився одним із інтелектуальних та академічних центрів країни. Зараз саме місто Бостон має скромне за американськими мірками населення у 600 тисяч, але уся агломерація із передмістями, які формально не стали зливатися з Бостоном, складає цілих 5 мільйонів. Одне із таких передмість, яке відділено від Бостона річкою Чарльз, це Кембридж. Його назва, як і зовнішній вигляд, є яскравим підтвердженням того, що недарма уся ця північно-східна частина Америки досі носить назву Нова Англія. Так от, американський Кембридж є одним із найдорожчих міст країни. Типовий американський таунхаус у не найцентральнішій частині цілком може стартувати від пари трійці мільйонів доларів. І цьому є декілька причин. По-перше, через те, що тут, як і в англійському оригіналі, знаходяться найбільш провідні університети, лабораторії та компанії. Ось ця от вулиця, Кендалл-стріт, називається найтехнологічнішою милею у світі, тому що тут розташована найбільша концентрація офісів різних технологічних компаній, починаючи від звичних імен, як Google, і закінчуючи Модерною та Pfizer, які тут розробляють ті самі вакцини. І так, найбільша концентрація технологічних компаній знаходиться саме тут, біля MIT, а не у Кремнієвій долині, як прийнято вважати. Ще одна причина космічних вартостей – це те, що пропозицій з нерухомості не те, щоб надзвичайно багато, а щось нове будувати вельми коштовно. Бо в Кембриджі, як і у Бостоні, значна частина будівель є архітектурними пам'ятками, і їх не можуть просто так знести, щоб втулити суцільний штакет із типових скляних хмарочосів, яких все ж таки трохи є у Бостоні. Але все одно переважна частина міста виглядає ось так. І за свою зовнішність та інфраструктуру, наприклад, те, що тут цілком комфортно пересуватись пішки та на велосипеді, що є рідкістю для цієї країни, Бостон часто називають найбільш європейським містом Америки. З точки зору бостонської урбаністики, одним із найцікавіших та найбільш визначних є ось цей район під назвою Бек-Бей, що перекладається як «задній залив». І він колись дійсно був заливом, такою собі водно-брудною масою, яка була непридатна ні до чого, крім як, мабуть, ловити там молюсків, і тому вирішили освоїти таку величезну територію і засипати її землею, яку здобули від розкопок одного із міських схилів. Отже, цю територію засипали і збудували тут просто фантастичні будиночки для, так мовити, вищих шарів суспільства. І архітектура тут справді просто приголомшлива. Ти ніби знаходишся у якомусь дуже респектабельному районі Лондона. Бек-Бей – це найбільший, але далеко не єдиний випадок намивної території у місті. За прикладом багатьох європейських країн, вони роками насипали собі все більшу і більшу прибережну зону, і сучасна мапа міста дуже сильно відрізняється від того, як виглядали ці землі до прибуття колоністів. Коротше, Бостон будувався по-різному і вийшов такий собі європейсько-американський мікс, який мені прям дуже і дуже до вподоби. Архітектура в регіоні справді вражає своєю естетикою та різноманіттям. Але не завжди, щоправда, вражає у хорошому сенсі. Тут є будівлі, які потрапляють до усіляких топів найогидніших в усій Америці. По-перше, наприклад, бруталістична коробка міської ради у центрі Бостона. А по-друге, ось ця мегапанелька – це один із гуртожитків Масачусетського технологічного інституту, відповідно, у Кембриджі. В цій установі взагалі чимало різних дивацтв, та до них ми ще повернемось. Що стосується населення, то, як і вся Америка, Бостон – це місто мігрантів, до якого в різні епохи переїжджали в пошуках кращого життя. Історично тут переважають мешканці ірландського, англійського та італійського походження, а в останні роки стрімко зростає діаспора з Китаю та інших країн Азії. Це пов'язано із бажанням отримувати тут американську освіту. І, звісно ж, серед усіх інших тут є і наші. Так вже співпало, що саме в Бостоні був на День вишиванки, і тут місцева діаспора, яка навдивовижу зовсім чимала, влаштувала невеличкий санкціонований вандалізм і нарядила місцевих качачок, це один з тваринних символів Бостона, у, власне, вишиванки.
Історично до США було аж 5 масових хвиль міграції українців, кожна зумовлена різними темними періодами. Від трудової міграції через кризу в кінці 19 століття до, звісно ж, повномасштабного російського вторгнення. Найбільш політично помітною та визначною для розвитку української спільноти вважається третя хвиля, яка сталася після Другої світової війни, коли люди тікали від сталінських репресій та радянської окупації. І одним із представників цієї хвилі є пан Ярема з Франківщини. У ті буремні роки його з батьками занесло до розділеної між переможцями у війні Австрії. Ми були refugees, Ага, так що ми мали паспорти від UN. окей. Так що ми були так звані displaced persons. Ага, ще тоді. Так, ми були в американській секції. Люди, які були в англійській або французькій секції Австрії, де ми були, то їх висилали назад на Радянський Союз. І велика діаспора була на той момент, коли ви переїхали? До Америки приїжджали вже від кінці 19 століття. До Нью-Йорку, до інших частин, до Пенсильванії, де там вугілля не викопували, до Чикаго. Так що було поселення вже, бо як ми приїхали до Америки, то були українські церкви, і громада вже була українська. Вони нам дуже-дуже допомагали, як ми приїхали. Під час своєї невеличкої подорожі Америкою, чим більше дізнавався про масштаби діяльності української громади, тим більше вражали її масштаби та завзятість. Ми ще будемо до цього повертатись, та головне, що все це не обмежується якимись невеличкими культурними проявами у якісь урочисті дати. Цей невеличкий качечковий косплей, до речі, стався у ще одному визначному місці Нової Англії, а саме центральному парку Бостон Коммон. І це в нас виходить регулярна рубрика, що притаманна усім аборигенам міста на літеру Х – парки та лавочки. Тут все доволі очікувано, як для центрального парку у місті. Багатько людей, розлогі зелені простори, ставки з тими самими качечками і трохи дивних скульптур. Ось ця, наприклад, символізує обійми Мартіна Лютера Кінга та його дружини. Та, окрім рекреаційного значення, цей парк має також історичну важливість для міста. Коли ті самі пуритани прибули до цих берегів, то вони обрали це місце, щоб тут збиратись та випасати худобу. І потім історично цю територію нічим не забудовували, і вона досі є окремою зеленою парковою територією, і це найстаріший публічний парк в усій Америці. Як і, власне, дуже багато чого в Бостоні, що є найстарішим у цій країні, тому що таке вже це місто. Взагалі, усе перше та найстаріше в Америці, що з'явилося саме тут, не перерахувати по пальцях однієї руки. Із найбільш примітного – це перша газета, перше поштове відділення, перше метро, перше поліцейське управління та перша пожежна служба. Як я вже згадував, перша школа та університет і, що ще стосується освіти, перша публічна бібліотека. Її початкова будівля, звісно, була трохи простішою, але теперішній корпус, збудований у кінці 19 століття, є однією з найбільш вражаючих будівель міста. Класичний помпезний стиль, на який архітекторів надихнули тодішні французькі проєкти, просторе внутрішнє подвір'я і велична читальна зала із таким от арочним дахом прям спонукає засісти і щось тут почитати чи попрацювати, що, власне, зробити може кожен охочий. Та від класичних інтер'єрів та того, в чому Бостон був першим колись, перейдемо до того, в чому Бостон є першим прямо зараз. Це, мабуть, найвідоміша компанія, що асоціюється у світі із Бостоном, і потрапити всередину взагалі непросто. Boston Dynamics, якщо хто не в контексті, це передова компанія із розробки роботів. І сюди не існує якихось публічних екскурсій, і напис «Ескорт» на моєму бейджі не значить, що мені за це довелося зробити щось непристойне, а що це був закритий тур у супроводі або ескорті співробітників, які допомогли організувати айтівці із української діаспори. Візит стартував із місцевого міні-музею і невеличкого екскурсу в історію.
Почалося все в кінці 80-х у лабораторії в університеті MIT, що займалася дослідженням біомеханіки руху тварин і можливості відтворити це у механічному вигляді, що їм вдалося і в 92-му році переросло у окрему компанію. Далі більше десятиліття Boston Dynamics займались лише теоретичними випробуваннями і створенням комп'ютерних симуляцій, зокрема для армії США. І лише у 2005-му розродилися першою практичною розробкою, яка вийшла за межі програмного моделювання. Це пес Big Dog, який розроблявся як вантажний робот для військових операцій і вразив усіх своєю здатністю балансувати та проходити складні рельєфи, але був надто шумним для використання на практиці. Втім, він став відправною точкою для різних інших тестових моделей, в тому числі тих, що стали на задні лапи. Ось це, власне, їхній перший людиноподібний робот-гуманоїд, якого вони зібрали дуже швидко для того, щоб протестувати свої певні гіпотези і зрозуміти, куди з ним рухатись далі. І в нього на ногах наколінники для того, щоб не пошкодити механізми, коли вони будуть згинатися або коли робот буде падати, а він буде падати. Fortunately, it's just a robot, but it took over 100 attempts where the robot would fail, and we would look at why it failed, what went wrong, and make a change and try again. Ось цей бідося, що був зібраний із різних підручних матеріалів і бачив на своєму шляху усіляке, був прототипом знаменитого робота Atlas, який призвів справжній фурор в інтернетах і був одним із факторів, чому у 2013 році компанію придбав Google. Щоправда, вже за 4 роки через те, що не зміг знайти роботам практичне, а головне прибуткове застосування, продав Boston Dynamics іншій японській компанії. Але в бізнесовий бік занурюватись не будемо. У 2024 році той самий оригінальний Atlas відправився на пенсію і був замінений на більш нового і реалістичного гуманоїда, над яким зараз ведуться активні розробки. І далі, власне, ми йдемо у їхні лабораторії, де знімати категорично заборонено, тому потім розповім словами. Сподіваюся, повірите. Це відео з їхнього офіційного сайту, але це був подібний розвал кабіни. Роботи-гуманоїди, які вже лячно-реалістично рухаються, і яких вчать різним задачам, від дрібних побутових до більш складних. І усе це під пильним наглядом через сотні моніторів в атмосфері технічно-наукового робочого хаосу з різними серверами та контролерами від ігрових консолей, за допомогою яких вони, власне, і керували роботами. Але добре, що дещо таки дозволили пофільмувати. Тут у Boston Dynamics є окрема кухня, на якій ціле паркування їхніх знаменитих роботопсів. І тут, мабуть, варто зависнути на пару годин. Знайомтесь, Spot. На даний момент найбільш розповсюджена модель цієї компанії. Вони запевняють, що роботи абсолютно безпечні і що мають уникати людей, але це все одно дуже і дуже стрьомно. Особливо те, як він звучить. І в їхній компанії подекуди відчуваєш себе ніби у тій самій серії «Чорного дзеркала». Тихо, не вріжся в мене. Але, на щастя, саме ці екземпляри є неавтономними і знаходяться у повністю ручному режимі керування. Це дуже схоже на керування дроном, але набагато прикольніше. І, мабуть, щоб дещо присипити пильність шкіряних мішків, мають в арсеналі трохи запрограмованої хореографії. Ні, звісно, всі ці танці це забавно, але все ще доволі моторошно. Мені здається, я знайшов в ньому команду. Він не може спуститися сходами назад. А? Ні. Все він може. Споти з усіма своїми сенсорами та силою машинного бачення та штучного інтелекту всередині здатні розпізнавати та долати найрізноманітніші перешкоди на своєму шляху.
А найголовніше, за допомогою додаткових модулів можуть навчатись нових функцій. І саме це зробило його першим справжнім комерційним успіхом компанії. Попри кусючу ціну у $75 тисяч за базову комплектацію, на даний момент продано більш ніж 1000 одиниць, і вони на практиці використовуються, наприклад, на будівництвах для документування прогресу та 3D-сканування, на нафтових платформах для інспекції небезпечних ділянок або у поліції для різного роду розмінувань. І я читав, що RoboPES є навіть у одного з українських підрозділів і використовується для розвідки або перенесення вантажів. Але це не спот, а більш дешевий китайський аналог. Все ж таки, ціна спота робить його не найпрактичнішою іграшкою. Та все ж найбільш провідним та випробуваним є саме американська модель. Ззовні на території Boston Dynamics знаходиться так званий Dino Pen, або динозавряча клітка, я не знаю, в якій просто вільно гуляють ці самі споти. І це зроблено для того, щоб випробувати, наскільки стійкими вони є до різних природних факторів, як дощ, спека, холод або слизька поверхня. І також, звісно, те, наскільки вистачить їхнього життєвого циклу, тому що вони ходять, потім підзаряджаються і знову ходять заздалегідь визначеним маршрутом. І на моє питання, чи не є вони потенційно небезпечними, сказали, що абсолютно ні, тому що в них запрограмована єдина потенційна задача – це, власне, рухатись за тим самим маршрутом і ні на що більше не відволікатися. Коротше, не хвилюйтеся, на волю вони не вирвуться. З точки зору футуристичності, це з відривом найнеймовірніше місце, в якому мені доводилося бувати. І, мабуть, це тому, що в усіляких музеях чи на виставках намагаються продемонструвати чи профантазувати про майбутнє, а тут його, відповідно, намагаються створити. В 2021 році за приблизно $1 мільярд контролюючий пакет компанії придбав Hyundai. І вони планують впроваджувати бостонську робототехніку для автоматизації виробництва на своїх заводах. А також використовувати свої логістичні можливості і капітал, щоб розширювати модельний ряд і робити робототехніку більш доступною у майбутньому. І все це стає ще дивовижнішим, коли згадуєш, що почалося це діло із чудернацького випробування у лабораторії MIT. До речі, в цій подорожі в мене теж було своє невеличке технічне випробування. Звісно, не рівня Boston Dynamics чи MIT, та тим не менш. Мені Kingston Ukraine прислали на тест у мандрівницьких умовах свої картки пам'яті Canvas Go Plus. Це їхнє універсальне рішення за цілком адекватні гроші для широкого спектру фільмувальної техніки. Фотоапаратів, дронів, екшн-камер тощо. Так от, я вже встиг випробувати ці картки у декількох подорожах, і, якщо коротко, все цілком успішно писалось та зберігалось у 4К. Ба більше, один мій товариш у червні біг 7-годинний трейл у горах, і увесь цей час писав це на екшн-камеру на таку саму картку пам'яті, і в нього за увесь час не виникло жодних нарікань. Звісно ж, вони не всемогутні, якщо пробувати фільмувати у якихось більш вибагливих форматах, то можуть виникати затримки або навіть помилки через недостатні можливості. Це все ж таки більш любительська картка пам'яті. Для такого більш серйозного фільмування в них є моделька Canvas React Plus, яка коштує відчутно дорожче, але і швидкість має більшу для різних професійних задач. Коротше, посилання на картки пам'яті Kingston у описі цього відео, а ми з вами перейдемо до MIT. В ті давні часи, коли я вчився у Харківському національному університеті радіоелектроніки, ці 3 літери MIT були чимось на рівні нездійсненої фантазії. І тоді, більш ніж 10 років тому, я навіть не міг підозрювати, що колись доведеться тут опинитись.
Масачусетський технологічний інститут заснували у 19 сторіччі на хвилі індустріалізації з ідеєю створити навчальний заклад, який у першу чергу буде орієнтуватись на максимально практичні дослідження і застосування знань. І за більш ніж 1,5 століття існування в стінах цієї установи винайшли або зробили вагомий внесок у величезну кількість проривних технологій свого часу, в тому числі і ті, завдяки яким ви зараз дивитесь це відео. MIT – одне з місць, з яких інтернет почався. У нас тут один з професорів був людина, яка заснувала WWW, World Wide Web, чим ми всі користуємося. Це Назар, першокурсник з Києва, який вивчає тут теоретичну математику, і один з українських MIT-вців, що допомагали нам розібратись на місцевості. Власне, от випускники та студенти MIT організували невеличкий тур, насправді величезною територією кампусу цього, мабуть, все ж таки найвизначнішого технічного університету світу. Кампус MIT витягнувся вздовж узбережжя тієї самої річки Чарльз у Кембриджі і складається з більш ніж 200 навчальних, житлових і дослідницьких будівель, кожна з яких тут має свій особистий номер. Це все ж таки технарі, в них все має бути чітко. І заблукати серед них зовсім не складно, адже здебільшого архітектура на кампусі не вражає надмірним різноманіттям. Деякі MIT-шні корпуси виглядають от один в один, як будівлі наших технічних університетів. Таке відчуття, що вони з Радянським Союзом будували їх за одними кресленнями. Але, звісно ж, для науки головне не лоск, а практичність. І найцікавіше тут те, що відбувається всередині. Наприклад, ось ця скляна коробка – це так званий MIT Nano. Дослідницький центр, мета якого – надати найсучаснішу інфраструктуру для досліджень на атомному та молекулярному рівнях. Будівля спеціально під це проєктувалась і має одну з найсучасніших систем фільтрації повітря, а також стоїть на спеціальних палях, щоб гасити найменшу сейсмічну активність. На поверхах підтримуються відповідні умови та стоїть провідне обладнання для досліджень та експериментів, до якого доступ отримати може кожен студент, викладач або навіть якийсь проєкт із зовнішнього світу. Вигляд цих стерильних коридорів і цих кімнат за жовтим склом, де лаборанти проводять якісь дослідження нанотехнологій, виглядають як щось, з чого починається якийсь фільм жахів. Ну або розробляється якийсь новий вірус. У цьому центрі ведуться роботи у абсолютно різних напрямках, що потребують занурення до мікро- або, відповідно, наноскопічного рівня. Розробляють нові ефективні мікропроцесори, надчутливі біосенсори для виявлення хвороб, або так вивчають якісь нові віруси. А ось це одна із відносно нових лабораторій MIT, так звана Immersion Lab. Вони тут займаються motion capture або захопленням руху, різним аналізом людського тіла і проводять дослідження, які потроху наближають нас до сюжетів «Чорного дзеркала». Наприклад, в одному з тих, що вже отримало навіть практичне застосування, використовується гіперреалістична віртуальна реальність. І воно направлено на те, щоб ефективно реінтегрувати учнів, які через хвороби або з якоїсь ще причини пропустили довгий період у навчальному процесі. Учням запускають спеціально змодельовані сценарії їхнього повернення до школи з усіма звуками, перервами та натовпами. And at that same time, we're monitoring their heart rate, we're getting their pupillometry and eye tracking and gaze patterns. So we're putting them through this exposure therapy, but we also have clinicians and doctors that are recording that to ensure what are your active triggers, what are those situations that are really, making that student stressful, and then you can kind of circumvent that and kind of, put a little bit more rehabilitation on that aspect of things rather than the full challenge. Okay. Basically, reducing anxiety in real life situations by duplicating them in virtual reality. Exactly. Wow. Exactly. Це може бути дуже ефективним методом у роботі з різного роду посттравматичними синдромами, що особливо актуально у нас. Ще один цікавий проєкт лабораторії фокусується більше на фізичному, а не психологічному аспекті і поєднує в собі захоплення руху, датчики роботи м'язів і навіть УЗД.
Це дуже новітній ресерч, якого я ніколи не бачила ні в літературі, ніде, і в інших університетах про це не чула. В нього дуже цікавий підхід до вивчення руху, як відбувається рух в людей, і що є маркерами ефективного руху. Тому що коли ти займаєшся спортом чи займаєшся музикою, то експерти в цих специфічних, like in these specific fields, they know what high quality movement feels like, and the coaches have some idea of explaining it and teaching it to people, but there is no scientific understanding of what effective movement is and how to perform that safely. Спробую пояснити це на прикладі. Вони запрошують якогось віртуозного піаніста і обвішують його датчиками та сканерами. І поки він грає, збирають максимально можливу кількість даних про найдрібніші рухи в його тілі, для того, щоб потім порівняти це із початківцем і дати максимально науково обґрунтоване пояснення тому, чим його рухи відрізняються від професіонала. І це може працювати для будь-якої галузі, де майстерність відточується роками практики. Тобто, умовно, наприклад, за допомогою цієї технології, чи зможу я, як, наприклад, людина, що захоплюється бігом, сказати, я хочу бігати ефективно, як от топові марафонці, скажи мені, що я роблю не так, не на рівні подивися збоку, а на рівні прямо от проаналізуй мене зсередини. На фундаментальному біомеханічному рівні, так. Це якраз така ідея буде. Так. Тобто усе, що відбувається у цьому хаосі новітніх технологій, це всього лише експерименти, які, можливо, колись світ побачить на практиці. А іноді тут серед сірих наукових екстер'єрів експериментами стає і сама архітектура. Ось це так званий стата-центр. Комплекс, що названий на честь одного з випускників MIT, який задонейтив на будівництво 25 мільйонів, і який зводили з 98 по 2004 рік, і який мав би стати символом відкритого творчого мислення. Дуже цікавим був процес створення архітектури, якщо це можна так назвати, для цієї будівлі. Значить, той митець, що це витворив, просто брав папір, згортав його циліндрами та різними формами, вирізав в них вікна і потім за цими його поробками, власне, усе це конструювали. Ну, звісно ж, між його пап'є-маше та результатами був ще етап 3D-моделювання, але все одно десь вони прорахувались, і комплекс через свої чудернацькі форми мав чимало проблем: протікання, крижаний наліт, тріщини та інші жахи комунальників. У 2007 році MIT навіть подав цивільний позов проти архітектурної компанії, який, зрештою, врегулювали мирно. І трохи іронічно, що ця будівля є корпусом факультету комп'ютерних наук. Власне, значна частина комп'ютерного коду програм, якими ми користуємось, виглядає приблизно як оця будівля. Також серед цікавих архітектурних рішень тут вже згадана будівля гуртожитку і ось цей циліндр прямо посеред кампусу. Це місцева церква, але цілком очікувано, як для такої установи, вона є неконфесійною, тобто не належить до жодної конкретної релігії і не має ніякої символіки всередині. Але при цьому в неї є дуже цікава технологія освітлення, власне. Це MIT, тут всюди якісь технології. Світло відбувається від води, що знаходиться попід цією будівлею, і через отвори потрапляє на стіни. І це справді дуже винахідливо. Це звучить дуже винахідливо, але я, на жаль, прийшов надто пізно, щоб подивитись на те, як підсвічуються стіни і як через світло у стелі підсвічується стовп із блискучих елементів над алтарем. Але, звісно ж, увесь кампус небесним світлом не осяяти, тому це питання тут вирішили більш ґрунтовно. У MIT є своя власна електростанція для того, щоб живити усі ті витівки, що відбуваються на кампусі. Але і це не найбільш дивовижне. Так, у MIT є справжній власний ядерний реактор. Збудували його всередині 20-го сторіччя на піку розвитку ядерної енергетики, але він не виробляє енергію, а використовується для навчання та досліджень. Наприклад, тут тестують уранове паливо із низьким збагаченням, яке є більш безпечним, або розробляють радіоізотопи для діагностики та лікування раку. Але, на жаль, до самого реактора, як і до
інших більш цікавих приміщень доступу немає, тому що це все ж таки, бляха, діючий реактор, і аби кого туди не пускають. Мені сказали, що для того, щоб отримати туди доступ, треба заздалегідь ще пройти перевірку всім відомою службою на 3 літери. Я про ФБР. Взагалі, ми сюди змогли потрапити завдяки Андрію. Він колись працював на Запорізькій АЕС, і його досвід роботи на найбільшій станції Європи знадобився серед провідних ядерних науковців Америки. І окрім невеличкої презентації про сам цей реактор, він також згадував, що насправді далеко не всі в місті Кембридж у курсі, що в них під боком знаходиться така от установа. І можливо, що вони більше знають про ядерні реактори в Україні, аніж у себе на районі. Коротше, MIT, як і Америка, хоч і відносно молодий, але вже встиг обрости своїми таємницями і своїм фольклором. Також особливість MIT полягає в тому, що під кампусом прокладена величезна мережа тунелів, якими можна пересуватись між будівлями. Іноді ці тунелі виглядають просто як якась каналізація, а іноді це цілі ось такі арт-інсталяції. Та фішка цього тунелю зовсім не у малюнках. В MIT є традиція, що кожен новий учень, який вступає, має пройти такий rite of passage, де вони їдять по коридору поруч з муралами, які ви бачите за мною, на стільці, бажано о 2-й ночі. А чому саме о 2-й ночі? Ну, щоб так веселіше. А це Марія, випускниця MIT, що теж допомагала трохи зібрати докупи в голові усе те, що відбувається навколо. MIT взагалі славиться різними жартівливими традиціями і так званою hack culture – студентських витівок, що не дуже корелюють із офіційними правилами. Ніхто не хоче вандалізмом займатися, ніхто не хоче руйнувати нічого. Всі хочуть просто отримувати фан, якось пранкувати університет, якось показувати іншим студентам, що типу, от ми це зробили, і це, типу, подивіться, як це круто. Наприклад, на цій будівлі люди колись поставили в кожному вікні підсвітку і запустили Тетріс. А це, типу, цю будівлю майже цього Бостона видно. І, звісно, це нелегально, це не можна зробити, але це війшло в історію, як, типу, дуже великий хак. Також серед великих хаків, які вийшли за рамки кампусу, було надування великої кулі з логотипом MIT на стадіоні Гарварда через систему поливання полів під час одного з найважливіших матчів сезону 82-го року. А у 1994 році стався, мабуть, найканонічніший хак, коли на купол головного корпусу через систему незадокументованих тунелів винесли повнорозмірний і дуже реалістичний макет поліцейського авто. Представники влади та адміністрація університету довго ламали голову, як це взагалі можливо було провернути, і це був такий тріумф MIT-шної винахідливості, що його навіть увіковічили у вигляді малюнків на стінах кампусу. Звісно ж, університет офіційно не одобрює ці хаки, але культивує та підтримує креативне мислення і бажання трохи виходити за межі рамок. Сам же Великий Купол або корпус номер 32, головна будівля на кампусі, одна з небагатьох, що має тут такий більш-менш класичний академічний вигляд. Але і тут нутрощі здебільшого присвячені науково-технічно-креативному. Наприклад, лабораторії із відтворення біомеханічного руху, такому собі місцевому аналогу Boston Dynamics. Але найбільше мені тут запам'яталася ось ця науково-технічна виручай-кімната. Це така велика пісочниця, в якій студенти або викладачі навіть можуть створювати усе, що їм заманеться. І тут для цього є, мабуть, усе, що можна собі уявити зі світу електроніки або механіки. Величезний простір заставлений різного роду станками, принтерами, матеріалами, транзисторами, усе у вільному доступі і, звісно ж, насамперед призначено не для хаків, а для якихось лабораторних чи дипломних робіт. А іноді в цьому кабінеті праці на максималках готуються вироби для дуже дивних змагань, під які зарезервували цілу спортивну залу. Це значить, після екзаменів студенти збирали якісь свої роботи, і зараз вони змагаються. Я не розумію правила цих змагань. Вони
зіштовхують роботи своїх суперників, але в будь-якому разі веде це все професор, який гримований під персонажа з Wicked. Всі люди в костюмах і, що найцікавіше, купа студентів на трибунах, які прийшли на все це дивитись. Просто якась справді квінтесенція усього MIT-шного. Це святкування всього, чим люди займалися весь семестр і що вони вивчили за весь семестр. І ми приходимо, щоб підтримати своїх друзів та інших студентів під час цього змагання. І до таких, здавалося б, жартівливих подій ставляться вкрай серйозно, бо ніколи не знаєш, хто серед цих гіків з їхніми робопоробками стане колись засновником нової багатомільйонної компанії. Насправді складно осягнути, скільки всього паралельно тут відбувається. І недарма MIT за сукупністю академічних досягнень та відкриттів, якістю та умовах освіти в останні пару років посідає стабільне перше місце у одному з найавторитетніших рейтингів вишів у світі. І вони докладають усіх зусиль, щоб найсвітліші технічні розуми потрапляли саме до них і мали усі необхідні умови для розвитку. За мене все платить MIT. MIT доволі гарний університет в тому плані, що якщо в тебе немає можливостей, але вони тебе хочуть бачити на кампусі, вони тобі все оплатять, і за це не треба переживати. І вони будуть оплачувати тобі кожен рік, as long as your parents are not wealthy enough. Також тут є своя, власне, безоплатна для студентів система охорони здоров'я, що для Америки справжній нонсенс. І, звісно ж, уся інфраструктура для комфортного життя і будь-яких неакадемічних хобі, в першу чергу спорту. Бо студентський спорт – це взагалі одна з фундаментальних частин будь-якого вишу. І MIT, звісно ж, не виключення. Абсолютно фантастична спортивна студентська атмосфера. Люди бігають стадіоном, а на полі грають у футбол. Точно називають футболом тут, а не сокер. Вибачте, кого тригернуло це слово. І якби хто питав, ця забавка, в якій м'яч переважно пересувається руками, називається футболом, тому що у ранній Америці усі види спорту, в які грали на своїх ногах, а не верхи на конях, називалися футболом. З роками правила мінялись, а назва, на здивування всього світу, залишилась. А це я випадково потрапив на тренування університетської команди під назвою «Інженери» із бобром на логотипі. Інженери конструюють плотини, все логічно. І прям кайфанув від атмосфери, ніби опинився у якійсь американській молодіжній комедії. Прямо навпроти стадіону свіже збудований гуртожиток з величезною столовою, в якій просто очі розбігались від кількості страв, що доступні студентам. І я після довгого фільмувального дня з радістю прийняв запрошення доєднатись до них на цей неймовірний банкет. І хотів би, звісно, сказати, що все це для студентів безкоштовно, але це все ще капіталістична країна і за все треба платити. Студенти сплачують план харчування, який може доходити до $4000 за повний all-inclusive на семестр. Але цю суму частково чи повністю покриває університет за якимись пільговими програмами. Не знаю, чи повна вартість вартує того по фінансах, але це точно смачніше за сосиску в тісті з компотом у мої студентські часи. Ну і на цій ноті, власне, перейдемо до сегменту про їжу. Як і в будь-якому місті космополітичної Америки, в Бостоні можна знайти ласощі будь-яких народів світу. Та все ж хотілося коротко розповісти про страви і заклади, що є визначними саме для цього регіону. Бостонська кухня, вона, звісно ж, насамперед про морепродукти і усі з них похідні. І, мабуть, найбільш визначна страва з усієї їхньої гастрономії – це так званий лобстер рол. Це м'ясо лобстера, заміксоване із селерою та майонезом і вставлене у запечену булочку. Це якийсь заклад на місцевому ринку, в якого рейтинг 4,8 і який випав мені у якихось там гастрономічних рекомендаціях, де і що поїсти у Бостоні. Тут подається, власне, сам цей лобстер рол. До нього замість картоплі фрі ось така пачка чіпсів, яку я не знаю, чи буду я зараз відкривати, і долька лимончика.
Коштувало це діло 36 американських доларів плюс 2 долари американських податків. Коротше, фастфуд не для бідних. Але цікаво. Поки що не відчув якогось. От тепер відчув. Дуже смачно. Ззовні булочка трохи підсмажена, судячи з усього, на вершковому маслі. На перший погляд він здався мені супер маленьким, як такий звичайний хот-дог. І я подумав, що став жертвою туристичної заманухи. Але з тим, як почав його їсти, вгризатись, виявилося, що м'яса тут більше, ніж здається зовні. Тепер зрозуміло, чому воно стільки коштує. І оце поєднання з селерою і майонезом – це прям такий свіжий морський смак. Ще сюди додався смак від вершкового масла, на якому просмажувалася ця булочка. Просто пісня якась. Морська бостонська пісня. За наступною піснею у бостонському гастроплейлісті я вирішив до ресторану, в якому компліменти виписували саме цій страві. Це клем-чаудер – густий, ситний суп на базі вершків та картоплі, який почали готувати риболови, що прибули з Європи, зі свого улову та додаванням того, що вирощено на фермах. Насправді дуже дивне смакове поєднання свинини, це якась грудинка чи бекон, і молюсків, які мають зовсім іншу текстуру і зовсім інші смакові якості. Тобто вони якимось дивовижним чином поєднуються цією вершковою жижею і, маю сказати, мені прям подобається. Це чимось мені нагадує суп Калянс Кінг, який куштував у Шотландії. Про Шотландію, до речі, на каналі є окреме відео. Але він не так сильно пахне рибою і має свій унікальний насичений смак. Я б сказав, дійсно, що мені подобається навіть більше, ніж той Калянс Кінг. І має таке символічне значення про бостонську морепродуктовість і все фермерське, що є на землі. Бостон славиться також своєю десертною сценою, особливо італійська частина міста, так званий North End. І серед закладів, які мені сказали, обов'язково треба спробувати, була так звана Mike's Pastry. Це найлегендарніша пекарня кондитерська Бостона, що працює на цьому місці з 1946 року і у вихідні збирає черги на піввулиці. Вони незмінно готують традиційні десерти за оригінальною рецептурою і у данину ж традиціям приймають тільки готівку. Ну або у данину якимось податковим муткам. Головним смаколиком, який там подають і який треба було неодмінно спробувати, є класичний італійський десерт каноллі. Трубочки із кремом, іноді чимось ще присипані. В мене ось, наприклад, шоколад. Це фантастика. Цей крем, він, я гадав, буде схожий на заварний, але це щось творожно-вершково неймовірне. Та окрім італійських канолі, в них тут є свої місцеві десерти, як, наприклад, Lobster Tail. Це, насправді, той самий канолі, але роздутий до величезних розмірів і який за формою нагадує, відповідно, хвіст тієї самої істоти. І я подумав, що, як я вже скуштував канолі, то брати цю штуку сенсу немає. Та мою увагу привернув інший смаколик, що носить доволі неоднозначну назву Boston Cream Pie. Цю штуку у 19 сторіччі приготував кухар у одному з бостонських готелів. Вона сподобалася, вкорінилася, а у 1996-му була проголошена офіційним десертом штату Масачусетс. Зверху шоколадна глазур, далі бісквітне тісто, а знизу товстезний шар того самого крема. Відповідно, кремовий пиріг. Ніби тут 3 різних шари, які відрізняються за консистенцією, але воно все просто змішується в одну єдину масу і ти в роті одразу втрачаєш відчуття того, що це 3-шаровий виріб. Чесно, я не скажу, що мені дуже сподобався крім-пай. Він на смак чимось нагадує, от зараз зрозуміють, мабуть,
тільки східняки, харківські бісквіти. От дуже схожа консистенція, дуже схожий смак, але зі своїм бостонським колоритом. Повернемося до більш основних страв. Но на вечерю взяв собі ще одну бостонську гастрономічну класику, а саме так звані crab cakes, або краб'ячі коржі. Це насправді не зовсім бостонська страва, її почали готувати колоністи у іншому заливі східного узбережжя, але краб, смажений у кукурудзяному борошні – це справжня американська гастрокласика. І це насправді така звичайна людська їжа, тому що краба тут ловили завжди, з нього залишалося багатько м'яса, і з ним треба було щось робити. Власне, в ось такий спосіб вони застосовували його залишки. Це діло я скуштував у таверні Уоррен, найстарішому закладі штату і одному з найбільш визначних в усій Америці. Подейкуючи, сюди любили зазирнути різні історичні постаті, як той самий Пол Ревір або Джордж Вашингтон, перший президент Америки. Звісно ж, з тих часів тут багато чого помінялося, але уявімо, що це ті самі оригінальні американські краб'ячі коржі. Відчувається смак цього краба, кукурудзяне борошно додає йому такої більш гливкої консистенції, ну а лимонний сік та соус все це діло доповнюють. В одному такому пиріжечку насправді чимало м'яса. Я думав, що це буде просто багато борошна і ошмьотки краба, але ні. Його тут справді багатько. Ну і на цих коржах, власне, завершуємо цю невеличку гастрономічну секцію. З точки зору бігабельності, Бостон абсолютно прекрасне місто. І недарма тут усе ще проводять найстаріший організований марафон у світі. Так, ще одна найстаріша річ, яка є у Бостоні. Це один з віднедавна 7 головних світових марафонів, який з 1897-го щороку незмінно бігають у День патріотів. Третій понеділок квітня в пам'ять про початок війни за незалежність США. З цим марафоном також пов'язана одна з найтемніших сторінок в історії міста, а саме теракт 2013 року, в якому постраждала, за офіційними даними, 281 людина. Почалася масштабна операція з пошуку нападників, яка завершилась через 4 дні. Одного з братів Царнаєвих убили, а іншого заарештували. Ця подія справді сколихнула Америку, але вже наступного року марафон пройшов за розкладом під гаслом «Бостон Стронг» або «Бостон Сильний» і зібрав рекордну кількість бігунів. І зараз марафон все ще є одним із головних туристичних магнітів, брендів та гордостей міста. Ще одним із таких визначних спортивних брендів міста є баскетбольна команда Boston Celtics. Вона має найбільшу кількість титулів серед команд NBA і одну з найбільш відданих фанатських баз. А її назва і брендінг є прямою відсилкою до великої ірландської діаспори Бостона. І мені було б цікаво подивитись їхній матч не на велетенському екрані одного з типових американських спортбарів, а зануритись у атмосферу безпосередньо біля майданчика. Але, по-перше, зараз плей-офф, тобто найвідповідальніші ігри. По-друге, Boston Celtics – це доволі популярна і, відповідно, дорога команда, тому квитки на плюс-мінус адекватні місця стартували десь від $400. І я вирішив, що не такий вже я і суперфанат NBA, щоб
відлистувати такі грошики. І я вирішив, що ця не надто змістовна історія може бути чудовою підводкою до збору, в який я, відповідно, закидаю ту саму невитрачену на матч NBA суму, і прошу долучитись і вас за ось цим QR-кодом або посиланням у описі відео. Це збір, який відкрила дружина мого знайомого на автівку для нього та, відповідно, його підрозділа на заміну тієї, що була втрачена. Тож, будемо вдячні вам, якщо вдасться трохи долучитись, і давайте закриємо основну тему цього відео. Тож, ось такий він Бостон, місто, з якого фактично почалася американська держава і в якому немає якихось найвищих хмарочосів або туристичних Діснейлендів, але є свій характер та стиль, хоч і місцями трохи запозичений з Європи. Він ставав новим домом та альма-матер для людей з різних епох, які формували і продовжують формувати тут майбутнє. Майбутнє, в якому, сподіваюсь, робопси не зірвуться з ланцюга. А ще тут є Гарвард, той самий перший університет Америки, чия історія і розвиток йшли пліч-опліч зі Сполученими Штатами, і який є своїм окремим світом. І я вирішив, перш ніж рухатись далі з землею вільних, розповісти вам про цей світ окремо, про те, що робить його таким бажаним до сьогоднішнього дня, і про те, що насправді потрапити до нього може абсолютно кожен. Про те, чому Україна неочікувано займає в ньому особливе місце, про те, як він протистоїть вимогам політичного режиму, і про їхнього одвічного конкурента, який є таким собі Гогвартсом посеред американського занепаду. Отже, якщо це відео вже вийшло, то з'явилося на вашому екрані, а якщо ні, то не забувайте підписуватись і натискати на дзвоник, щоб не пропустити. Ну і як завжди, дякую вам за те, що подивились, за ваші коментарі та інший зворотній зв'язок, і побачимось з вами у наступному відео.